Де будувати житлові будівлі, а де промислові? На якій території зміна цільового призначення землі можлива, а на якій – ні? Де проходять межі міських парків? Усе це визначає генеральний план Тернополя і розраховує, наскільки може зрости населення міста і де це населення поселити. Основне завдання, яке стоїть, це встановлення меж тих майбутніх, котрі можна захищати на рівні Кабінету міністрів, забираючи їх в ближніх населених пунктів, якщо це потрібно для міста. Так говорить законодавство. Якщо нам потрібно через територію гаїв, ми повинні, маємо право, захистивши їх в Кабінеті міністрів, маємо право, відповідно до законодавства, чи викупляти там, чи компенсувати їм вартість тих земель, але маємо забирати до території міста. А забирати, схоже, таки доведеться, каже Данило Чепіль. Демографічний прогноз на найближчі 20 років тішить. Тернополян має побільшати 1000 на 20, тож нове будівництво можливе в різних напрямках. Одна з територій – велика автостоянка в напрямку під Волочиського шосе на Східному масиві. Ще один перспективний мікрорайон – Північний. Це є мікрорайон, котрий розташований між вулицею Тернавського, Володимира Великого і Текстильної. Тобто вся ця територія від Текстильної аж до садів, до того, включно і територія садівничих товариств – це є так само тема будівництва. Далі перспективне будівництво – це все буде йти в районі Золотогірської бригадної, бо земля вичерпається в напрямку цього місця, в ту сторону розбудови. Та є населені пункти, на територію яких місту зась. Свій генеральний план затвердили байківці. Не претендує місто і на територію Петриків, бо там вже й нема на що претендувати, кажуть в управлінні містобудування, архітектури та кадастру. Натомість при потребі землю доведеться віддати гаям Великим, гаям Гречинським та Білій. При цьому дві останні території планують під промислове будівництво. Житлове будівництво вестимуть у Львівському напрямку.